Огляд боксу з капроновими банками такого професійного 75 штук. Що входить? Входить сам кейс для транспортування і для хранення. Да? Входить насос на 4 пальця, входить подовжувач, входить масло 100 мл і в подарунок ми кладемо антисептик для дезінфекції. Також входить 10 банок 8 см, потім банки там 7 см, 6 см і 5 см. Обща кількість їх там 75 штук. Також ми можемо скомплектувати для вас під ваш запрос. А також можуть бути набор з великими банками для сідниці і плюс 4 банки там силіконові. Тому звертайтесь, менеджери проконсультують і підберуть для вас найкращий варіант.